Життя летить так швидко, пригоди наче мить, і встигну ти всі хочуть багато справ зробить, побудувати хату і гроші заробить. А Біблія нас учить, спіші добро робить, турбуйтеся про ближних, допоможіть біді, лиш так скарб найцінніший знайдете у житті. Хай буде ваше серце відкриття добра, ви не шкодуйте іншим любові і тепла. Життя летить так швидко, пригоди наче мить, спішімо будем з Богом, спішим добро робить.